Кримсько-татарський народ є корінним народом України, який проживає на території Кримського півострова, який наразі, на жаль, окупований. Це і така державна політика вшанування жертв депортації кримсько-татарського народу, нагадування про те, що злочини Російської Федерації вони повторюються. Власне кажучи, те, що зараз відбувається в Криму, також ми називаємо тихою депортацією, коли політов'язнених висилають далеко відбувати покарання. Крим окупований, і Путін намагається, сучасна Росія, вони намагаються завершити те, що не вдалося Сталіну. Тепер, якщо ми не зупинимо це все, нас просто вже не буде. Ні кримських татар, ні українців. І тому для нас вшанування пам'яті жертв геноциду – це не лише скорбота, це біль, але це передумова того, щоб ніколи такі катастрофи не поверталися. Це умова для того, щоб ми вистояли. Всі мають знати, що робить Росія. Роковини депортації – це, очевидно, геноцид кримськотатарського народу, який пережили купа поколінь. Моя бабуся з дідом пережила, вони були депортовані. Мої батьки, я сам народився в Узбекистані. І коли ми вшановуємо такі події, ми фактично вибудовуємо свою культуру пам'яті. Дуже важливо, щоб ця культура пам'яті не залишалась лише культурою пам'яті для кримських татар. Ми завжди говоримо виключно про жертви і забуваємо також про те, скільки людей талановитих не народилося, скільки всього кримсько-татарська культура не зробила через цю депортацію, а могла зробити. І це теж важливий вимір, про який ми маємо говорити. Це не просто депортація, це не просто злочин, це геноцид. Тобто свідоме знищення кримсько-татарського населення, знищення його ідентичності, знищення його культури, фізичне знищення в цілому народу. Цей злочин, насправді, він не був ніяк покараний. І мені здається, ми маємо про це говорити, що Росія, Кремль, совєтська влада не понесла абсолютно жодного покарання за це. Ніхто, жодна людина не була покарана. Пам'ять – це не просто пам'ять. Пам'ять – це духовний щит та зброя, яка дає нам змогу рухатися далі. Без цієї пам'яті ми ніхто. Ми повинні пам'ятати, передавати цю пам'ять, боротися до кінця, доки правда не буде почута, доки справедливість не знайде місця, доки ми не повернемося у вільний Крим.